Майже 4,5 мільйонів гектарів озимих культур вже посіяно в Україні, повідомляють у Мінагрополітки. Пшениці посіяно 3 тисячі гектарів, ячменю – 260 тисяч, жита – 63 тисячі гектарів. За попередній тиждень приріст посіву озимих зернових становить 760 тисяч гектарів. В лідерах аграрії Волині вони вже засіяли 97% від прогнозованих площ. І з нами на зв'язку Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України із питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, вітаємо. Вітаємо. Бажаю всім спокійного, ефективного тижня. Так, і особливо нашим аграріям і фермерам, серед яких ви знаходитеся, бачимо, ви в полі. Скажіть, будь ласка, ви як член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики, які все ж таки є прогнози на весінню кампанію? От ми щойно говорили із, власне, Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради, і є певні побоювання у фермерів стосовно майбутнього сезону. Що ви можете сказати з точки зору допомоги вже від держави, яку можуть забезпечити і народні депутати, приймаючи урядові законопроекти? Знаходжусь не в полі, знаходжусь на базі фонду «Жнива перемоги». Отримали нові сівалки ХОШ «Аватара 1225», які вже 4 направлено в Херсонську області сіють. Ще 6 буде направлено також Херсонську і Харківську область, постраждалі господарства, щоб відбулася посівна, тому що хлопців немає техніки. Що стосується державної підтримки, так, кредити потрібні, так як казав Денис, хоча закредитованість агросектора в Україні надвисока на сьогоднішній день, більше 100 мільярдів гривень, що несе дуже великі ризики неповернення цих коштів. Через те, ще минулого тижня направив прем'єр-міністру всі пропозиції про створення спецфонду в «Зерно України», щоб випустити під цей спецфонд спецоблігації та викупити в аграріїв 10 мільйонів тонн зерна по фіксованій ціні зі зберіганням на сертифікованих приватних елеваторів, щоб ми ще не з'їли. Чекаємо цих розгляду пропозиції, наради. Це було б корисно тим, щоб не навантажувати і додатковими кредитними зобов'язаннями аграріїв. І тут би багато зіграло те, що ця допомога могли б реалізувати малі господарства, які мають і 50, і 100 гектарів, і 1000, і 2000 гектарів в обігу. Також кредити, так, потрібні. Вони є перелонгованими до весни наступного року, потрібно їх перелонгувати ще на довший період і точно збільшувати ліміт в одні руки. Це не завадить ніколи, особливо при тому, що сьогодні аграрії будують багато переробки і кошти потрібні додаткові на будівництво та закупівлю обладнання. Щодо посівної, посівна на сьогоднішній день, якщо взяти в гектарах порівняно з минулим роком, навіть має трішки більше ми маємо посівних площ через просто золоту осінь. Ну, ідеальна погода, не так, як торік все заливало дощами. Але в загальному, думаю, зима посівна буде по культурам, по пшениці менше на відсотків 20, ніж минулорічний сезон. Тому що аграрії через шалену збитковість, більшість всі кажуть, що будуть весною сіяти сою. Також будуть сильно зменшувати посіви кукурудзи. В цілому, якщо говорити про цю осінню посівну, то кліматичні умови, вони все ж таки далися в знаки. І спека, і відсутність обігових коштів у аграріїв в ряді областей, це все дає певне відставання. От дані відкриваю і бачимо, що засіяно озимими приблизно на 20% менше, аніж торік. Погодні фактори, я так розумію, що є сподівання на те, що дадуть нам надію на часткове наверстання втраченого. Ну, якщо в загальноукраїнському подивитися статистики, дані засіяно озимих і пшениці на сьогоднішній день не менше. Але засуха була більш в південних регіонах. Західна Україна вже майже завершує посівну. Все за ще тиждень і вона буде, в принципі, завершена. Якщо взяти південні області, там як Херсонська, Миколаївська, вони зрозуміло, які будуть сіяти ще в листопаді місяці. І це є нормальний графік для них. І тут точно складнощів ніяких не бачу. Складнощі більше в реалізації продукції, викупі продукції. Саме держава має підставити уряд, в першу чергу, сьогодні плече. Всі законодавчі ініціативи, які були Верховною Радою прийняті, якщо якісь ще додатково потрібні, ну, вони можуть бути прийняті дуже швидко. В цьому взагалі ніякої проблеми не бачу. Тому що так, кошти потрібні. І склади в хлопців заповнені. Ще там декілька тижнів і не буде де зберігати. Тобто і тут є питання, уряд має підставити плече сьогодні. От з огляду на це, так, ви говорите про те, що є проблеми з реалізацією. Так само говорив і пан Денис Марчук, який кілька хвилин тому долучався до нашого ефіру. З огляду на це, які культури можуть замінити пшеницю, так, та ячмінь в умовах проблеми з експортом збіжжя? Ну, пшениці точно зменшиться посіви. Ячмінь, я думаю, буде навіть трішки на більшому, ніж в минулому сезоні. На відсотків 7-8 мають більше засіяти, тому що з реалізацією, в принципі, проблем не було. І ціна в порівнянні була непоганою, якщо з пшеницею. Збільшать посіви сої в будь-якому випадку. Якщо взяти таких маленьких, більше аграріїв, там 50, 100, 200 гектарів, багато хто переходить на різні нішеві культури. Дуже нішеві, які реалізовуються на внутрішньому ринку і взагалі ну, не експортні позиції, а скоріше імпортні в Україну. І якби хлопці хочуть сіяти, щоб їх замінити. Пане Дмитре, ваша позиція по відкриттю ринку землі для юросіб, це землі сільгосппризначення, з паном Марчуком ми теж побіжно це згадували. Яка ваша позиція, чи потрібно відкривати ринок землі в наступному році? Вочевидь, все до того і йде. Моя позиція однозначна, і згідно її, що в травні місяці разом з колегами зареєстрував відповідний законопроект. Я рахую, що на час воєнного стану ринок землі для юридичних осіб, це вже на розгляд парламенту, має бути чи призупинений, чи зменшений до 100 гектарів в одні руки, не більше. І відповідно цього, що в травні місяці був зареєстрований законопроект. Зрозуміло. Дякуємо вам за коментарі і відповіді. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики, був з нами в ефірі марафону.